Оселі у подарунок у Дніпрі вручили ключі від квартир трьом місцевим родинам. Житло придбали за бюджетні кошти. Так, кажуть чиновники, роблять щороку. Дарують оселі вчителям, військовим та черговикам. За останні 5 років містянам, які потребують поліпшення житлових умов, віддали 44 помешкання. Цьогоріч ключі від квартир отримали 3 сім'ї – педагог, ветерани ООС та мешканці гуртожитку. Мы ждали этот момент 6 долгих лет. Очень долго папа шел к этому. Очень много времени это было потрачено, сил, эмоций. Но, наконец, этот момент настал. И очень неожиданно в день рождения дочери ее ключи от квартиры. Это незабываемые эмоции и очень много позитива и радости. Единым способом наполнения фонда є купівля житла. От житло там купується. Одна з сімей отримала житло, на яке були накладені арешти, з яким були там досить великі юридичні проблеми. Ці юридичні проблеми вирішувалися практично 4 роки. І, на щастя, були вирішені, і сьогодні ми змогли видати цей ордер. Ну, наразі отримати житло від міста – це, напевно, крутіше і рідше, ніж виграти в лотерею.